Завод «Енергія» єдиний в Україні, який сьогодні саме спалює сміття і виробляє гарячу воду. Набути європейських стандартів неможливо тільки з рахунок встановлення фільтрів або будь-якої очистки. Це потрібна також модернізація і капітальний ремонт котлів, які повинні тримати температуру на рівні 1200 градусів для того, щоб забезпечити екологічні норми і для того, щоб забезпечити виробництво на рівні 300 тисяч тонн щорічно. І тому от зараз ми ведемо спільну роботу на тому, щоб підготувати цей проект, і він був інвестиційно привабливий для того, щоб підвищуючи екологічні норми, також Київ, який має 1 200 000 тонн щорічно сміття, також мав можливість утилізації. Бачимо, що це абсолютно живе, працююче підприємство. З іншого боку, воно потребує якомога швидше провести заходи з модернізації, привести відповідність до європейських стандартів і європейських директив. Плануємо будувати свою стратегію на трьох основних принципах. Це зменшення кількості неперероблених відходів, тобто збільшення відсотку переробки сміття, яке продукується в Києві. Друге – це відповідність екологічним стандартам і директивам європейським, найбільш сучасним. Тобто все те, що буде будуватися і проєктуватися, повинно відповідати європейським нормам. І третє – це принцип waste to energy, тобто сміття – це чудова сировина для того, щоб виробляти енергію, як теплову, так і електричну. 1 100 000 тонн на рік – це саме побутові відходи, які в такій пропорції утилізуються. 250 тисяч тонн – це те сміття, яке спалюється саме на цьому заводі. А на полігоні номер 5 захоронюється 450 тисяч тонн на рік, і решта 400 тисяч тонн на рік захоронюється на полігонах, які сьогодні розташовані в Київській області, мають відповідні ліцензії для роботи. Одне з основних пріоритетних завдань – це запровадження системи хімічної очистки газів для цього заводу, оскільки, як говорилось вже, поряд є житлова забудова. Сьогодні завод відповідає українським нормам екологічним, але наша стратегічна ціль – це відповідність роботи заводу європейським директивам. В даному випадку директива 2010/75/ЄС. Крім хімічної очистки, ми плануємо провести капітальний ремонт основного обладнання. Ми бачили з вами електрофільтри. Ми плануємо також трошки пізніше розпочати проєкт встановлення турбіни для виробництва електроенергії. Таким чином ми хочемо зробити завод максимально ефективним з точки зору його економіки, з точки зору використання того ресурсу, яким сьогодні є побутове сміття.